Ви знаєте, в нас про підготовку нових підозр бувшим президентам мова йдеться. От я майже 2 роки генеральний прокурор, і 2 роки я чую про нові підозри. Прокоментувати будуть вони чи не будуть, знов-таки краще за все я прокоментую, коли в мене будуть якісь процесуальні рішення. На сьогоднішній день таких процесуальних рішень немає, я знаходжусь тут, і я бачила те, що було прописано в ЗМІ, але насправді коментувала особа, яка вже не працює в Генеральній прокуратурі більш ніж 1,5 роки. Тому краще, мабуть, він прокоментує далі, що він мав на увазі, звідки в нього така інформація.